В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського стартувала акція «Серце до серця». Збір коштів відбуватиметься у декілька етапів. Першими в рамках циклу заходів став благодійний ярмарок. Зібрані кошти витратять на обладнання для обласної дитячої лікарні. Участь у ньому брали студенти всіх факультетів вишу. Вони намагалися представити якомога більше страв, які вважають студентськими. Головне – привернути увагу оточуючих. Навіть мізерна допомога – все ж таки допомога, тому що діти не чекають цієї допомоги, а студенти зібралися і ось так. Кожна з груп мала презентувати лише одну страву – або придбану, або власноруч приготовлену. Головне, аби вона характеризувала вподобання студентів та добре продавалась. Тут представили і випічку, і суші, і різноманітні закуски. Але дійсно студентську страву представили лише майбутні економісти. По більшій степені, коли ми проводимо такі ярмарки, студенти завжди стараються приготувати щось сладке. Але ми знаємо, що студенти завжди голодні, тому ми купили всього такого, що могло б наситити звичайного студента в якості звичайних бутербродів. Імпровізовані прилавки студенти спустошили лише за одну перерву. Організатори стверджують, що переймались даремно. Молоді сподобалось усе. Попробував вареники домашні, дуже вкусні, понравились дуже. Видно, що з душою зроблені і зроблені для благого діла. Мені подобається, що гроші збираються не просто так, а це виходить такий, як, знаєте, грубо говоря, такий бартер, коли студенти намагаються допомогти не просто фінансово, а намагаються зробити добро, і це добро в виді матеріальної допомоги перевести в даний фонд. Крім того, в університеті також відбудеться акція із продажу авторських робіт «Фотосушка» та благодійний концерт, участь в якому братимуть кращі колективи вищого навчального закладу. Підсумки збору коштів стануть відомі лише наприкінці травня. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.